в мене є пропозиція інша. От арештували двох високопосадовців. Начальника МНС, так, і його заступника. А я от хочу зробити експеримент на всю країну. Я знаю про два факти. Факти просто безпрецедентні. Перше. Сьогодні на сайті «Лівий берег» з'явився аудіозапис, коли, де у Черкаській області голова апеляційного суду змушує суддю апеляційного суду приймати незаконне рішення. Я заговорив тут уже про цей випадок. Це Сергій Бондаренко, який написав заяву Генеральну прокуратуру, Міністерство внутрішніх справ. І того голову апеляційного суддю, місцевого олігарха, і про це знає вся область, весь регіон, не посадили і наручники не одягли, бо немає складової піару. Так я хочу завтра побачити, як Міністерство внутрішніх справ на основі цього реального аудіозапису порушить справу і одягне наручники, приведе в Верховну Раду, ми знімемо недоторканність і засудимо. Друге, а чи знаєте ви, дорогі мої, що керівником місцевої податкової у Києві, це ваш, до речі, округ, є колишній менеджер Курченка, який відповідав за весь курченівський обнал. Конвертовщик. Головний конвертувальник Курченка. Фамилия. І в нього є справка... А як його зовут, простите? Фамилия у нього є? У нього є справка, що він учасник АТО. Так я хочу, не називаючи прізвище. Ну, чому вже не називаю? Я не буду називати прізвище, доки не буде проведений голова, керівник податкової міста. Так от, я хочу зараз... Міста Києва? Я хочу зараз, послухайте, я хочу зараз, щоб привели це розслідування. За ніч, це можна зробити. Встановили реальність цієї... Якщо за ніч, то опять кончиться, як от зараз в суді. Провели процесуальні дії, встановили, чи причетний він був тим чи іншим, в той чи інший спосіб до мафії Курченка. І як мінімум звільнили, як максимум, привели, раз таке місто лобне в нас в Кабміні, і там наділи наручники. Оце питання. Тому, закінчуючи, я б хотів сказати, у нас має бути план. Що зробив Арсеній? Арсеній відволік увагу всього суспільства і міжнародної спільноти банальними наручниками, які ми покласили в Кабінеті міністрів України. Звук цих наручників заглушив слова цього героя, який говорить про зловживання і виклик кинув корупційні мафії у уряді. Що ми так само повинні мати план? Крок перший. Я відкликаю свої документи на створення ТСК і приєднуюсь до вас. Щоб ми разом зробили один документ. Об'єднали зусилля молодих депутатів у Верховній Раді, добили справедливості. Друге. Ми знаємо з вами, що може не вистачити голосів, щоб прийняти ТСК. Я хочу тут зараз попросити, щоб ви, дорогі громадяни, мільйони, які дивляться, підписалися на наші фейсбуки, на наші сторінки. Ми покличемо вас під Верховну Раду в цей день. Перше. Друге. Ми зберемо мільйони підписів від вас з тим, щоб вперше за 23 роки, після того, як у вас забрали підприємства, фабрики, заводи, після того, як обдурили наших пенсіонерів, забрали вклади, щоб ми вперше знайшли винного, і це була не Сошка, це була перша, друга, третя людина в країні, і покарали тюрмою.